Атомна енергетика – основне джерело генерації електроенергії в Україні. У цій галузі в майбутньому хоче розвиватися Ілля Катринич, який цьогоріч став студентом Національного університету Львівська політехніка. Юнак обрав для себе спеціальність теплоенергетика. Сформувалося бажання ще майже самого дитинства, так як у мене вся сім'я працювала на станції, зараз це працює батько, і мені завжди було цікаво слухати якісь розповіді про станцію, приклад роботи атомоелектростанції. І коли я дізнався про такий проект, як ядерна школа, від батька, від школи, що є можливість закінчити її, то я не вагався ні жодного разу. Ілля розповідає, під час участі в профорієнтаційному проєкті Рівненської АЕС побачив споруди та промислові об'єкти атомної станції. Побував у машзалі енергоблоків, слухав лекції провідних фахівців підприємства, проходив стажування на посаді одного із керівників станції. Мій керівник мене водив, зазвичай це по реакторному цеху. Так, в зону нам зайти не можна було, але дуже цікаво було саме провести час на БЩУ, дізнатися сам приклад роботи саме реактору, і це було просто неймовірне і найбільше, що запам'яталося за час навчання в ядерній школі. Була учасницею ядерної школи і першокурсниця Наталія Валівуць. Каже, багаж знань, що вона отримала на проєкті, допоміг підготуватися до вступу на вище згадану спеціальність теплоенергетика у Львівську політехніку. До слова, цей освітній заклад увійшов у трійку найпопулярніших українських університетів 2024 року. Атомна енергетика на даний час – це перспектива, це стабільність та кар'єрний ріст. Закликаю молодь взяти участь у ядерній школі, це їм допоможе з вибором майбутньої професії. Сприяють формуванню кадрового резерву підприємства не лише освітні проєкти РАЕС, а й діяльність професійно-технічного училища, яке функціонує у складі атомної станції. Іван Попружук вступив у заклад після 9 класу. Опановуватиме спеціальність електрогазозварник, контролер зварювальних робіт. Мені з самого дитинства подобалася ця спеціальність, мені вона здавалася творчою, креативною, і де завжди можна навчитися чогось цікавого і вдосконалюватися. Обрати цю спеціальність мене надихнув мій батько, який хотів, щоб я працював на Рівненській АЕС, тому що він також на ній працював в хімцеху. Зараз він мобілізований і проходить службу в Збройних силах України. Іван каже, батько пишається тим, що син продовжить династію атомників та в перспективі хоче працювати задля розвитку ядерної енергетики в нашій країні. Поки ЗСУ захищають кордони нашої держави від підступного ворога, завдання наших дітей – сумлінно навчатися, щоб успішно відбудовувати її майбутнє, зокрема й майбутнє атомної енергетики. Уїта Загарес для 12 каналу.